Панове, сьогодні якраз говорять про те, що, власне, 18 грудня вже може відбутися підписання меморандуму про приєднання до частини Митного Союзу. А що вам відомо про це? Дивіться, ну, насправді танго танцюють двоє. Да? Тобто, якщо ми говоримо про Росію, треба чути, що й говорять в Росії. А там було сказано, що зустріч або візит, приїзд президента України відбудеться тільки при одній умові. Якщо знайдуться рішення по газу, тобто по ГТС, а я думаю, що цей варіант не виключений, 50% ГТС і ті гроші, які можуть закрити дірки. По наполяганню вийти України з третього енергетичного пакету, з фактично з енергетичного співтовариства з Євросоюзом. По якимось крокам першим, які б унеможливили далі підписання угоди про асоціацію. А не секрет, що крім документів всяких, є ще позиції. Там же також в Брюсселі сидять політики і дивляться на ситуацію. Я думаю, що будь-який сигнал, чи то меморандум, чи то будь-які такого роду політично-правові рішення, навіть не юридичні, вони вже закриють нам шлях до підписання угоди про асоціацію. Це однозначно. Росія грає на випередження. Росія побачила, що Україна підійшла дуже близько до першого реального етапу інтеграції. Росія зараз пропонує переговори в Брюсселі вести з Митним Союзом, а не на двосторонній основі. Тому зараз готується концепція зовнішньополітична. Ми знаємо вже деякі позиції. Пріоритет ключовий СНД, Митний Союз, Євразійський Союз, Україна як частина цієї схеми. Все зрозуміло. Якщо тобто... це все зрозуміло, то невже в Україні менші головастики і не розуміють цього, що ми не просто втрачаємо частину суверенітету, а ми втрачаємо можливість називатися гравцем на переговорах з Брюсселем? В Україні є, насправді є велика група прибічників і натхненників, ідеологів саме такого шляху. Тому, в принципі, ця боротьба, вона буде серйозно потім загострюватися. Я боюсь, що жертвою цієї боротьби геополітичної, а це, до речі, дуже, дуже вигідна ситуація в умовах економічної кризи. Коли йде увага на геополітичні проблеми, інтеграційні, це може тягнутися аж до президентських виборів, це може бути елементом втримання влади в сьогоднішніх умовах непростих економічних і соціальних. Тому я вважаю, все-таки, не будучи алармістом якимось, але я думаю, що якщо кілька місяців назад можна було говорити про м'який шантаж Євросоюзу стосовно можливого приєднання до Митного Союзу, то тепер це абсолютно реалістичний може бути сценарій.